Мав можливість зустрітися з Євгеном на одному з проєктів нового каналу. На одному з проєктів ми їли. І до речі, і той чоловік готував страви, які були частково перелічені в Енеїді Котляревського. Хлопчики. Що, чіпси? Мій жінчим. Ні. І там я запам'ятав. По-перше, там був рибний пиріг. Да, називається «Баба Шарпанина». Баба Шарпанина! Це звучить дуже. Наче будь-яка випічка із тіста, а Шарпанина чи шарпали рибу. Просто знімали з риби, ну, типа кістки типу, риби, ти знімаєш. Рвана? Типу рвана, рвана, шарпана, шарпати, шарпати. Ти знімаєш просто так, типа рибу кидаєш до тіста, запікаєш. Ще я, і ще там я їв, знаєте що? Я там частувався буряк. З м'ясом також. Це гіга. Це, ну, це Степан в області. Це абсолютно. Це оце все, дивіться, оце дуже смачно, це архісмачно, це абсолютно смачно, а це от то, про що я балакав. Перше, якщо ви хочете готувати борщ, такі, сьогодні приготую борщ. Такі, а тепер прибери воду. І тебе вийде буряк і м'ясо, протушку це разом, тебе вийде, власне, шпундра. Це просто про один або сестра. Це борщ, який забула на плиті, правильно? Ну, або який 5 разів перегорітий вже. Ну так, знаєш, в кінці, коли вже тіпа, тільки жижа, але тобі не жижу ж цюбив, але лишилося оце, там просто якісь овочі, це, власне, шпундра. Це шпундра. Ну, не так, але це насправді це м'ясо тушковане в буряковому квасі з додаванням буряку. Коли раніше картоплі не було, то готували з буряком все. А потім, коли з'явилася картопля, почався, ну, почав додавати картоплю.